Як ви вважаєте, чи можна потопити апельсин? Як бачите, ні. А якщо частково зняти шкірку? Він занурився дещо глибше і повернувся неочищеною половиною догори, як поплавець. А якщо ми знімемо шкірку повністю? Цей потонув. У чому ж справа? Шкірка апельсину насичена ефірними оліями, які легші за воду. Крім того, у м'якому прошарку під шкіркою багато пухирців з повітрям. Все це не дає плоду потонути. Ми знімали з апельсину все більші шматки шкірки, і він занурювався все глибше, поки не потонув. Ось і підтвердження. Раджу повторити. Буде весело і смачно!